26 лютого 2022 року, через два дні після повномасштабного вторгнення росіян, Україна подала до суду на Росію через хибне трактування Конвенції ООН щодо геноциду. Чи йдеться про сам геноцид, який росіяни вже більш як півтора року вчиняють на території України? Ні, не йдеться. Тоді чому до цієї справи так багато уваги? У чому її суть? Одним із виправдань своєї агресії Росія називала геноцид, який Україна нібито вчиняла на сході країни. Це слово неодноразово звучало з вуст кремлівських лідерів разом з посиланням на вже згадану конвенцію. Повна її назва – Конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Наша держава намагається довести, що Росія зловжила цим договором. Чому Україна подала скаргу саме до Міжнародного суду ООН? Конвенція ООН щодо запобігання геноциду датується 1948 роком. Її ратифікували майже півтори сотні країн, серед них Росія та Україна. А скарги на порушення конвенції між державами-підписантами розглядає саме Міжнародний суд ООН – найвища судова інстанція у світі. Нинішня справа України проти Росії стосовно конвенції про геноцид – історичний прецедент. Як відреагувала на позов Росія? Спершу російська юридична команда ігнорувала процес, але через півроку оскаржила повноваження суду ООН розглядати скаргу України. Російська Федерація заявляє, що геноцид не був підставою для повномасштабного вторгнення. Представники РФ наполягають, що публічні висловлювання її лідерів про геноцид не мали юридичного підґрунтя. Які країни беруть участь у судовому процесі? Україна подала скаргу на Російську Федерацію, але до позову долучилися ще 32 країни, які підписали конвенцію і вважають, що Росія неправильно її трактує. Тобто фактично це процес 33 країн проти Росії. І це теж історичний прецедент у практиці Міжнародного суду ООН. Які етапи судового процесу? Перший етап відбувся торік навесні. Разом з позовом відносно конвенції Україна подала клопотання про запобіжні заходи. Фактично звернулася до суду ООН з проханням наказати Росії зупинити воєнні дії в Україні. Що суд і зробив у березні? Росія прогнозовано вимогу проігнорувала, чим ще раз порушила міжнародне право, а вже восени оскаржила юрисдикцію суду. Так почався нинішній, другий етап у справі. Суд з'ясовує, чи має право її вести. Якщо доведеться, почнеться розгляд справи по суті. Хто на лаві підсудних? Нинішній процес – це суперечка між урядами України та Російської Федерації. У ньому не звучатимуть прізвища винуватців і не буде оголошено вироку. Зараз суд не розглядає злочини, які росіяни вчиняють в Україні. Йдеться лише про трактування конвенції. Тобто поки що Україна не звинувачує Росію безпосередньо в геноциді. Це предмет майбутніх судових розглядів. Тоді яка мета України в цій справі? Якщо Україна доведе у суді, що Росія зловжила конвенцією, то це буде означати, що агресорка не мала жодних юридичних підстав нападати на Україну. А це вкрай важливо для подальших позовів України проти Росії. Зокрема, Київ зможе через суд вимагати компенсацію збитків. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».